17 травня у селі Головківка жителі однієї з приватних садиб у своїй копанці, яку використовують для поливу городу, знайшли труп чоловіка. Про свою страшну знахідку вони повідомили до районного відділу міліції. 17 травня надійшло також повідомлення від місцевих мешканців села Головківка про те, що в них в огороді в копанці, яка використовувалась для поливу різних культур, які вони вирощують на городі, вони виявили труп чоловіка. На місце пригоди одразу виїхали правоохоронці, слідчо-оперативна група райвідділу та олександрійські рятувальники, яким повідомив черговий районного відділу міліції. Особовим складом було вилучено труп чоловіка з саморобної копанки глибиною в 4 метри. Як встановили правоохоронці, чоловік, тіло якого рятувальники витягли з копанки, вже 10 днів як знаходився у розшуку. 7 травня його родичі повідомили Олександрійський районний відділ про те, що їх 64-річний родич пішов з дому до магазину і не повернувся. Після заяви родичів відомості про зниклого чоловіка були внесені до єдиного державного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 «Умисне вбивство». А правоохоронці одразу розпочали пошуки чоловіка. Однак знайти його вчасно, на жаль, не вдалося. Як повідомили нам сусіди і знайомі вказаного чоловіка, потерпілого, він зловживав спиртними напоями і в день свого зникнення знаходився у стані алкогольного сп'яніння. На тілі чоловіка ознак насильницької смерті правоохоронці не виявили. Причиною смерті стало утоплення.